Якщо ти хочеш дізнатися про те, які штрафи має право накладати інспектор з Держпраці та як їх уникнути, дивись це відео. Привіт, мене звати Янків Богдан, я є бізнес-юристом. В цьому відео я розказую, які штрафи може накладати інспекція з Держпраці, а в кінці відео я розказую, як цих штрафів уникнути. Згідно статті 265 Кодексу законів про працю, інспектори з Держпраці мають право накладати штрафи за порушення трудового законодавства. Штрафи прив'язані до розміру мінімальної заробітної плати. Відповідно, якщо розмір мінімальної заробітної плати буде мінятися, то і штрафи будуть пропорційно мінятися. Згідно останніх років, розмір мінімальної заробітної плати лише росте. Відповідно, і розмір штрафів росте. У 2019 році розмір мінімальної заробітної плати становить 4173 гривні. Штраф у розмірі 125190 гривень, тобто 30 мінімальних заробітних плат, має право накласти інспектор Держпраці за допуск працівника до роботи без оформлення трудових відносин, або ж за допуск працівника до роботи, якщо він оформлений не на повний робочий день, але працює повний робочий день. Штраф 12519 гривень, тобто 3 мінімальних розміри заробітної плати, це штраф за затримання заробітної плати або за виплату заробітної плати у неповному розмірі. 4173 гривні, тобто одна мінімальна заробітна плата, це штраф за нарахування заробітної плати менше, ніж мінімальний поріг, встановлений законодавством. Найбільший штраф у розмірі 417300 гривень, встановлений за недопуск до проведення перевірки інспектора з Держпраці. Проте, так само, за це ж правопорушення встановлений штраф у розмірі 12519 гривень. І тут потрібно чітко розмежувати, що штраф 12519 гривень встановлений за недопуск інспектора до проведення перевірки з питань порушення трудового законодавства. Тобто, якщо у вас є на руках наказ про проведення перевірки інспектора Держпраці і там написано, що перевіряється порушення трудового законодавства, ви сміло можете розраховувати на те, що штраф в разі його недопуску буде встановлений в розмірі 12519 гривень. Останній штраф у розмірі 4173 гривні встановлений за будь-яке порушення трудового законодавства, окрім тих, про які я розказав. Отже, як уникнути штрафів, які може накласти інспектор з Держпраці? Найпростіше це, звичайно, що мати легально оформлено всіх працівників і не боятися. Це самий простий і 100% спосіб. Додатковими елементами захисту, окрім легально оформлених працівників, так само є знання алгоритму, що робити, коли до тебе на підприємство прийшов інспектор Держпраці. Отже, в першу чергу тобі потрібно йому надати робоче місце, а також перевірити, чи чинне його посвідчення як інспектора з Держпраці. Оскільки не раз Держпраці попереджало про те, що багато посвідчень інспекторів є вже нечинні. Посилання на сайт, де можна перевірити чинність посвідчення інспектора Держпраці, я залишив у себе на сайті. Посилання є в описі під відео. Після того, коли ви перевірили посвідчення інспектора Держпраці, ви точно можете знати, чи це посвідчення є чинне чи не чинне. І якщо воно не чинне, ви сміло можете відмовляти такому інспектору в проведенні перевірки. На вас не будуть накладені жодні штрафні санкції. Проте, якщо посвідчення чинне, інспектор має повне право провести перевірку. Причому інспектори Держпраці можуть проводити перевірку і без наказу на проведення такої перевірки. Запам'ятайте також і те, що законодавством передбачена можливість інспектора Держпраці перейти на перевірку навіть без попередження, і це буде легально. Вже під час перевірки інспектор Держпраці має право перевіряти договори трудові з працівниками, перевіряти їх облікові справи та іншу кадрову документацію. На підставі перевірених документів інспектор з Держпраці має право скласти припис, на основі чого буде накладено на вас штраф, або акт про відсутність правопорушень, і тоді на вас точно не буде накладено жодного штрафу. Додатково зазначу, що інспекторами з Держпраці можуть бути не лише працівники інспекції з Держпраці, а й працівники органів місцевого самоврядування, які отримали посвідчення інспектора Держпраці. Ще один нюанс, який потрібно знати, це те, що інспектор зазвичай до перевірки приходить готовий. Він від органів податкової служби може отримати інформацію про кількість працівників, які офіційно зареєстровані на підприємстві. Тобто, якщо інспектор прийшов на підприємство і згідно повідомлень в податкову він знає, що там 10 працівників, а по факту він побачив, що їх там 20 чи 30, це очевидне порушення, і вам його навряд чи вдасться уникнути. Крім того, розкажу про підстави, які є достатніми для того, щоб інспектор з Держпраці прийшов на ваше підприємство та провів перевірку.
першу чергу це є планові та позапланові перевірки. Позапланові перевірки інспекторів можуть відбутися, наприклад, за зверненням працівників, якщо щодо них було порушено законодавство про працю, за рішенням органів Держпраці, якщо вони із засобів масової інформації чи з будь-яких інших джерел отримали інформацію про те, що на цьому підприємстві може бути порушене законодавство про працю, за рішенням суду, правоохоронних органів або Державної податкової інспекції чи органів статистики. Загалом можна зробити висновок такий, що підстав для проведення перевірки інспекторами з Держпраці достатньо, і фактично будь-що може стати підставою для цієї перевірки. Наостанок розкажу про сайт, на якому пишуть всі планові перевірки будь-яких державних органів щодо вашого підприємства. Там достатньо написати назву, і будь-яка перевірка, яка вже є запланована щодо вашого підприємства, обов'язково покажеться. Якщо в тебе є якісь запитання щодо перевірки інспектором Держпраці, ти можеш сконтактуватися зі мною за допомогою контактних даних, які є на моєму сайті. Також залишай коментарі під відео. Постав лайк цьому відео, підпишись на канал, постав дзвіночок і дивись інші відео, що є на моєму каналі. Па-па!